Вони відкривають свої двері для всіх, хто відкриває їм свою душу. Тут усе дихає історією – від ікон всередині до золотого купола зовні. Свято-Миколаївський храм – один з найстаріших храмів міста. Його спорудили в далекому 1810-му. Стіни зведені на підземній скалі, а всередині й досі зберігаються давні розписи. Настоятель храму, отець Анатолій, як ніхто краще знає історію святині. Розповідає, вона – улюблене місце вірян. Сюди приходять і помолитися, і доторкнутися до історії. Тут знаходилася ікона так називаємо Новокайдаська, яка була по свідченню, по фактам, принесена казаками в 1700 році. В 1736 году она прославилась чудотворениями, и от нее происходили разного рода чудеса. А ця будівля була найвеличнішою в епоху класицизму. Нині – архітектурний пам'ятник національного значення. Це Спасо-Преображенський собор. Його будівництво почалося у 1787 році. Саме тоді імператриця Катерина II власноруч заклала перший камінь у фундамент. Саме цей день увійшов в історію як момент заснування Дніпра. Під час радянської влади у стінах собору богослужіння не велися. Тут розміщався музей релігії та атеїзму. Це була така форма збереження інтер'єру храму, в принципі, придатна, але вона мало суміщалася з релігією. Я особисто пам'ятаю цей музей ще з школярем. Тут знаходилася єгипетська мумія, знаходилися в алтарі храму, були розташовані космонавти в скафандрах, манекени, хоча це взагалі заборонено релігію, в алтар входить тільки священник. Храм, який ми бачимо сьогодні, мав бути вшестеро більшим. Яких розмірів можна визначити ось по цій огорожі. Та хоча проєкт так і не вдалося втілити через брак коштів, любов вірян до цього святого місця не зменшилася. Тут якесь душевне, вот такое спокойствие, душевная какая-то атмосфера. Заходишь в этот храм и чувствуешь себя как будто бы каким-то защищенным. И выходишь, ну, как окрыленная, знаете, вот, ну, мне нравится этот храм. Понад два століття, у 1803 році, протоїрей Іоанн Станіславський освятив це місце та поставив хрест. А через деякий час парафіяни власним коштом звели і сам храм. І назвали його Свято-Хрестово-Здвиженський. Його родзинка – архітектурна. Споруда виконана цілковито з каменю, але за традиціями козацьких дерев'яних церков. Вона чудом вціліла в епоху гонінь 20-го століття, її зберегли, і зараз вона, ця церква знаходиться в оточенні житлових багато поверхівок. Виглядає вона екзотично, але це є найстаріший храм нашого міста. Загалом у Дніпрі понад півсотні православних храмів, але тих, які пережили різні покоління – одиниці. Вкотре доторкнутися до історії та відкритися Богу є нагода вже цими вихідними – у День Святої Трійці. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».